Я знову, почну свою, я знову почну свою вступну частину. Ми слухаємо сьому лекцію, вона відноситься до другої частини нашого курсу астрофізики високої енергії. В цій другій частині ми розглядаємо фізичні процеси, які відбуваються в астрофізиці високих енергій. Це, в основному, взаємодія релятивістських частинок з середовищами, з полями, випромінювання. Тому що вивчаючи все випромінювання на різних телескопах, починаючи там, скажімо, від радіотелескопів і до гамма-телескопів, ми будемо якраз відновлювати ті фізичні процеси, які протікають в цих об'єктах, які нас дуже цікавлять. Минулої лекції ми розглядали взаємодію високоенергетичних частинок, зокрема, ми можемо коротко називати космічні промені з речовиною, з газоподібним подібним середовищем, з рідким з твердим середовищем. Як правило, високоенергетичні частинки це заряджені частинки. Коли заряджена частинка з високою енергією, рухається, пролітає в хмаз з вакууму, залітає у хмару мізоряного газу, вона рухається в середовищі, де ми маємо розгляданий випадок нейтрального водню, наприклад, пролітає по газу нейтрального водню. Коли ця заряджена частинка пролітає близько до атома водню, то вона своїм електричним полем взаємодіє і з ядром, і з електроном. Коли вона прилітає досить близько на прицільному параметрі B маленькому, то відповідний імпульс, який отримує електрон на орбіті, перевищує його енергію зв'язку, і цей електрон стає вільним і при цьому дістає досить високу кінетичну енергію, якщо цей параметр B маленький. І питання, яке ви мали на задачі розв'язати, домашня задача, а яку енергію отримують ці електрони, відірвані від ядра внаслідок таких Взаємодії з зарядженим космічним променем. Ці втрати ми називаємо іонізаційні втрати. Так? Але насправді там йде втрата не тільки на іонізацію, але й надання кінетичної енергії електронам. Так ось, який спектр мають, енергії мають ці відірвані енергетизовані електрони. Ну, задача номер один на минуле. Хтось дивився, хтось зміст задачі. Спектр їх є в степені мінус 2. Це степеневий спектр, певело по англійській, і це, до речі, типовий спектр космічних променів, який ми бачимо в всесвіті, і вони відповідають механізму фермі першого роду. Про це ми будемо говорити в майбутньому. Але степовий характер, що це знову ж таки не тепловий спектр, степеневий спектр тип характерний для процесів прискорення космічних променів в космічних умовах. Питання тепер до вас. Єгор Станіслав, а чому ми нехтуємо взаємодії цього налітаючого космічного променя з ядрами? Ядра так само мають заряд, такий самий, як електрон, а той більший, і колонійська взаємодія з ними більша, відповідно. Чому ми втрати космічного променя на їх прискорення не враховуємо? У Кінетична енергія за висока. Кого? Ну, В заряді. Не зрозумів, конкретизуйте відповідь. Ну, в космічних променів дуже велика гентична так. так. Пролітаються і не відчувають і ядра. Ні, вони відчувають і ядро, вони відчувають і. Вони віддають частину своєї енергії і на, скажімо так, на прискорення ядра, і на прискорення електронів. Але чому ми прискорення електронів розглядаємо, і ці втрати для космічного промів великі, а енергія, передана ядрам, менша? Ну, бо ядро важче. Правильно, бо ядро важче, і ці інзоційні втрати вони пропорційні до маси частинки, яка відривається в знаменнику. Якщо замість ви поставите МП, це буде дві тисячі разів більша маса, відповідно, втрати будуть дві тисячі разів менше. Тому у першому наближенні втрати ми розглядаємо тільки при взаємодії з зарядженими частинками електронами. Сьогодні ми розглядаємо другий фізичний процес це. Випромінювання заряджених частинок промені, які рухаються з прискоренням. Це прискорення може бути додатнє, це прискорення може бути від'ємне. По-англійськи є термін accelerated charge particles. Слово accelerated можна тут по різному інтерпретувати, так? які вже прискорені, або а тут вони сенсі мають бути які перебувають в стадії прискорення, так? бо цей accelerated може бути як доконаний вид. Тут мається на увазі недоконаний вид. Коли частинка рухається з прискоренням. Вона випромінює. Ми знаємо цей загальний факт з електродинаміки, що якщо заряд рухається з прискоренням, то він випромінює. Ось сьогодні ми цей процес будемо розглядати більш детально. Якщо ці прискорення. А, я не розумію, яка різниця прискорена, та допоможе. Тому що от космічний промінь це вже частинка прискорена десь, так, до високих енергій, далі вона рухається з постійною швидкістю. Та от якщо вона рухається з постійною швидкістю, вона не випромінює. Але коли частинка перебуває в стадії прискорення чи сповільнення, от R з двома крапочками відмінне від нуля, от тоді вона випромінює. Тоді в неї міняється електромагнітне поле, яке потім на великих відстанях перетворюється в електромагнітну хвилю. Тобто частинка, яка рухається рівномірно прямолінійно, без прискорення, вона не випромінює. А частинка, яка рухається з прискоренням, вона обов'язково буде випромінювати. Незалежно, яка причина прискорення. Що ви приклали електричне поле, чи вона падає в гравітаційному полі. Появляється в неї, якщо R від T, R з двома крапочками відмінне від нуля. в неї зразу появиться і випромінювання. Давайте ще раз це питання обговоримо. Всі згідні, не згідні? Якийсь відгук, дайте, будь ласка, так? Ні? Згідні. Ні, ліда, ну, ви? тут ваше слово не враховується, хай студенти кажуть. Алло. Uh, uh, не, тобто... ну, так, якщо частинка рухається з прискоренням, вона випромінює. Так, тобто. Ну, я, я просто не зрозумів коментар Lidia. саме до слова accelerated. Ні, ну а ну, давайте перекладіть. Не, а ну перекладіть термін. Accelerated catch pattics по-англійськи. Uh... Прискорені. тобто вже прискорення відбулося, ви маєте як ну, результат так. прискорену частинку. От чому так? Аби якщо воно було в чат патріотик during з mm -hmm. acceleration. Так це були б зарядні частинки під час прискорення. Тобто, ну тут щоб було зрозуміліше ця термінологія. Ага, Я, все я, я спочатку сам мусив подивитися російський переклад Ленгейра, як переклали з де? англійського на російський. Так, ось, одним з варіантів, коли частинки рухаються прискорено, це значить, коли ви маєте іонізовану плазму, так? Ядра, які тяжкі рухаються поволі, і електрони, які в тепловій рівновазі рухаються швидше. А чому ядра рухаються поволі, а електрони рухаються швидко при тепловій рівновазі? Да, Що можна ще раз Ви маєте плазму при в тепловій рівновазі при температурі там Т. І електрони, і протони розподілені по Максвелі. Але чому електрони рухаються швидше, ніж протони? В тій самій плазмі при тій самій температурі. Ну, маса менша. Правильно, бо в них енергії одинакові, ці мають бути 3 мВ квадрат на 2, 3 2 КТ, маса менша, відповідно, швидкості більше. Так ось, коли вільні електрони рухаються в плазмі, в тому числі вони пролітають і біля ядер, так, ну і між собою взаємодіють. І ось, зокрема, коли вільний електрон пролітає близько ядра, то внаслідок взаємодії з ядром він рухається по вихиленій орбіті. Ну, приблизно комета залітає в сонячну систему, рухається по вихиленій орбіті, і все це проходження електрона в полі ядра, воно відбувається з прискоренням, так, прискорення рівне не нулю, і коли це прискорення не нульове, відповідно, електрон випромінює енергію. Раз електрон випромінює енергію, він втрачає свою енергію. Будь-яке проходження таке електрона мимо ядра приводить до того, що електрон втрачає енергію. Якщо тих багато електронів рухається в полі багатьох ядер, то сумарне випромінювання досить помітне. Ми про нього будемо говорити. Таке вільне випромінювання. Воно ще називається гальмівним випромінюванням, і в літературі вкорінився німецький термін бремштралюнг, так отак от вже його не переводять. Bremstrahlung – це якраз вільно-вільне гальмівне випромінювання електронів. А які ще типи випромінювання ми можемо отримати в водневій плазмі, де електрони і де. Водень частково іонізований, там є і нейтральні частинки, і іонізовані і іонізовані частинки. Які типи випромінювання ми можемо отримати з такої хмари з частково іонізованими атомами водню? вільно вільно ще які там будуть типи випромінювання. Ну, рекомбінаційне. Що таке рекомбінаційне? Ало? Алло. Uh, так, ми чуємо. Що таке рекомендується але... випромінювання? Ну, є ну, електрони і іонізована плазма. Якщо ми візьмемо електрон, який пролітав близько до ядра, він дасть вільно-вільне випромінювання. Але коли він прилітає близько до ядра, він може просто захопитися так на якусь орбіту і нейтралізувати. Отримаємо нейтральний водень. Так, як при цьому він випромінює Фотон, чи один, чи два, який буде різниця енергії його початкової, і на зв'язаному рівні? Як це випромінювання називається? Рекомбі рекомбінаційне випромінювання. Чуєте мене? Так, чую. Добре. Так. Який спектр буде цього рекомбінаційного випіння? Неперервний чи дискретний? Думаємо, далі третій тип випромінювання. Коли у вас електрон був на верхньому рівні, ну, логіка підказує, що він має бути дискретний, тому що в нас різні рівні в атомах енергетичні О, є Дай. і от ви трошки забігли наперед. Давайте третій тип випромінювання. Значить, у нас було вільно-вільні рекомбінаційне, а тепер буде зв'язано зв'язані переходи. Коли з верхнього рівня на нижній рівень, оце вже буде дискретне випромінювання, бо енергії верхнього рівня нижнього фіксовані, і різниця енергії це буде. Енергія фотона. І по-англійськи, то є там free-free radiation, так вільно-вільне, free-bound, з вільного стану зв'язане, і bound-bound. Зі зв зв'язаного зв'язаного. Значить, оцей зв'язаний зв'язаний стан переходу з верхніх рівнів нижній будуть давати емісійні лінії, як ми називаємося. Так, але ці емісійні лінії будуть відповідати строго різниці енергії між тими емісійними лініями. Вільно зв'язаний перехід, то електрон з вільного стану, де в нього якась кінетична енергія ЕМЕ квадратно 2, переходить на зв'язаний, тому різниця енергії буде вільна. Каже, довільна, я перепрошую, не дискретизована, і тому спектр рекомбінаційного приміння так само буде неперервний. Mm -hmm. mm -hmm. Тому, коли в нас плазма оптично тонка, коли ці фотони, які утворилися, можуть вільно з плазми виходити, то коли ви спостерігаєте за такою хмарою, частково іонізованого Водню, скажем так, то ви будете бачити всі ті склади випромінювання. і гальмівне, вільно-вільне, і вільно зв'язане рекомбінаційне, і зв'язано-зв'язане лінії, які будуть давати вам емісійні лінії. Так, так? бо ці випромінювання дають спект, і на перерву спектр. На фон будуть накладатися емісійні лінії оцих зв'язаних -зв переходів. А Як вона, ми то, будемо бачити, що ми бачимо всі? Якщо у нас є неперервна спектр, то, то вона там буде по інтенсивності якось. О, у... от де забігли трошки наперед. А от інтенсивність того випромінювання це буде інтеграл здовж проміння зору. І це буде інтеграл від εпромінювача здатність ДЛ. І випромінювача здатність в лініях, вона пропорційна до коефіцієнту поглинання, вона в 10-100 разів вища, ніж емісійна здатність на перервному спектрі. Тому, як правило, і тоді ми отримаємо емісійні лінії на фоні перервному спектру, я вам такі спектри потім покажу. А зразу таке питання на засипку. В сонці ми бачимо. Лінії поглинання, так сказати, так, звідки вони беруться на фоні перервного спектру, так званий Франгоферєвий спектр. Водяк наші моделі цього хмари з плазмою частково ізовану водню отримати лінії поглинання замість емісійних ліній. Хтось може сказати, готові чи від на майбутнє? Ну, я, якщо чесно, не впевнений, але от можу сказати, що ну, я думав. Логіка полягає в тому, що там, де в нас ну це безпосередньо можна в спектрі пронаблюдати, перепрошую. а просто срігати, перепрошую. Аня, добре, добре, не знаю. Не знаю, Значить, відповідь така, щоб отримати лінію поглинання, то треба ну найпростіша модель. Оцю мою хмару, де птично тонка, підсвітити ззаду дуже потужним джерелом потік, якого значно перевищує той свій власний спектр. І тоді ті фотони, які проходять через моє середовище, так для в, в області, які не зав'язані, які не попадають на частоти зв'язано зв'язаних переходів, там коефіцієнт поглинання буде малий, і ми отримаємо той неперервний спектр цього джерела, яке підсвічує. Але в лініях коефіцієнт значно більше поглинання, тому в лініях поглинання буде сильніше, і тоді на місце емісійних ліній, які виходять з моєї хмари, я побачу лінії поглинання. Які ті самі елементи виявили з того більш потужного джерела, яке знаходиться за межами? В атмосфері сонця ми бачимо фрамгорговій лінії, тому що з центра сонця з глибин іде випромінювання вищої інтенсивності, так сказати, і потужної, так, так? А попередньо, а зовнішня атмосфера, вона вже до деяких міри як, як фільтр. Вона вільніше пропускає ті фотони, які не попадають в резонанс зі лініями поглинання, а ті фотони, які мають енергію, відповідають лініям поглинання. Це випромінювання їх там іонізує, там чи збуджує стани, але виїдає зі спектру ті лінії, по яких ми потім можемо встановити хімічний зміст нашої атмосфери сонця. До цього ми підемо. Тобто емісійні лінії виникають в октично тонкому середовищі, яке саме світиться, так і тому, що коефіцієнт поглинання в лінії більший, а відповідно, коефіцієнт випромінювання більший, бо відношення випромінювання до поглинання це постійна планка. Ми їх бачимо в емісії. А якщо ми газ підсвічуємо, Потужним джерелом. То ці лінії можуть перетворитися і перетворюються в лінії поглинання. Так ось це вільне-вільне випромінювання у нас в астрофізиці. Ми будемо бачити, що як є компактні області h 2 А що таке позначення h 2 В якому стані там водень, який має позначку H з римською величину 2. Це є однократно іонізований водень, бо нейтральний водень ми позначаємо h 1 ніби в основному стані з точки зору іонізації. H2 2 це. Однократний іонізований водень. Для гелію, гелій-1 1 це буде одно основний стан Гелію. гелій-2 2. Однократний іонізований, Гелій 3 двократно іонізований гелій. а Гелій 4 що таке? Це калі. Ну, взагалі не знаю. А, а, а H3 що таке? Гаш – це помилка лектора, бо ГАШ-3 не буває і гелі 4 не буває. Так, бо ви вже не можете водень двократно іонізувати. Так? от таке ситуація. І ці от стадії іонізації позначаються римськими числами. Наприклад, залізо має заряд ядра 26, тому залізо може бути ферум 1, це буде нейтральне залізо і так далі. Іонізуєте аж до найвищої стадії, коли повністю іонізований, то ви дістанете ферум 27. Але ферм 27 не світиться, бо він вже повністю іонізований, в нього лінії не буде, а ферм 26 це буде приблизно так світитися, як водень, гаж 1 в нього будуть переходи, бо в нього тільки один електрон буде на зовнішній орбіті. Тобто запам'ятаємо такий ну, незручний факт, що коли ми ступені іонізації номеруємо римськими числами, то один відповідає нейтральному газу, а не першій стадії іонізації. Далі це вільно-вільне випромінювання може проявитися в рентгенівському діапазоні. Якщо в нас є джерела, де плазма нагріта до рентгенівських температур, а рентгенівські температури це один кевт 10 сьомій градусів кельвіна. І от є там подвійні зорі, звичайна зоря, плюс нейтронна зоря, чорна дара, акреція, про це ми будемо багато говорити, вони світяться вільновільним випромінюванням. Далі скупчення галактик, про які ми говорили вже минулий раз, багато, і ми казали, що скупчення галактик світиться в рентгенівському випромінюванні. Причому температура рентгенівського випромінювання 10-8 градусів Кельвіна визначається гравітаційним потенціалом всієї маси скупчення. Це віреальна температура, так звана, так. І виявилося, що ця температура 10 разів більша, ніж була б в цьому випадку, коли б маса газу відповідала, мас... відповідала тільки баріонному газу скупчення галактик. що там є газ і є зорі галактики. В основному там є газ, самого газу 10 разів менше. Ніж ця величина, яка дає температуру 10-8. Як ми пояснюємо цю різницю? Алло, алло? Чому? Алло, не знаю. О, ну, давайте згадайте, це дуже цікавий момент, я вам говорив раніше на попередніх лекціях. Оце один з проявів того, що скупчення галактик, значить, там має бути якась маса 10 разів більша, ніж барионна маса, так? яка приводить до такої високої реальної температури. Яка природа цієї маси? Темна матерія. Темна матерія. Так, а якщо б я сказав темна енергія, то що таке темна енергія? Темна енергія це якась така речовина, яка не має кластеризуватися, тому масою і утворює. А на що вона потрібна темна енергія? Для того, щоб статичним був. Ну якщо ми будемо говорити з точки зору теорії відносності Ейнштейна. Ну, ну, оточніть, будь ласка, свій термін. Щоб ну, був кажучи. статичний, так? Так, так. Ой, шановний, ви з якого століття прийшли до нас? З 20-го? З 20-го, 20-го. <клес> ну, так я кажу, так. що як він вводився. Взагалі, ні, так, ні, так, ні, ні. Ми, ти, чекайте, ми сказали так, що в нашому всесвіті, зараз в нашому всесвіті є темна енергія чи нема? Є. Yep. Звичайно, є до 70 відсотків. Правильно. А якщо всесвіт статичний, то темна енергія була. Всесвіт не статичний, значить лямбда член стати... Стати... статизацію відкинути, скажімо так. Але введений вже як що? Якщо... Яка фізика стоїть за тим лямбда членом? І навіщо він потрібний? Яку він зараз роль робить? Для Ленштейна треба було, щоб зробити статичний сесвіт, щоб, ну, щоб він не розбігався, грубо кажучи. А тепер лямбда член що робить? Ну, забезпечує фактично розширення з прискоренням. Правильно, ключове слово з прискоренням. А звідки взялася його властивість розширювати з прискоренням? Ну, з його якось називається рівняння стану, я думаю. От тільки так, не я думаю, ми думаємо, я перепрошую. Це питання Філіан не думає про правильно, зв'язано з характерним рівнянням стану. Яке в нього рівняння стану? Ну, рівня мінус ро, в до рівня мінус П. Ну, мінус це квадрат, педріні мінус є, так скажемо, по порівняння розмірність тиску. Педрої мінус є, так. А яка фізика стоїть за тим педруєні, мінус є? Ну, що це вакуум, можна так сказати. Ні, дивіться, не треба казати, можна так сказати. Середовища не речовини, а субстанції фізичні, які мають рівняння стану педрівні мінус є, то реально аналог, що ми можемо сказати, це є густина енергії вакууму. Бо це саме прискорене розширення всеситу да. може викликати інший агент з рівнянням стану П дорівнює... Ну, ну, да, оце W має бути менше, мінус, мінус, мінус одна, одна третя. третя. Та, от. Да. І які ще брону варіанти тоді бути для аналог цієї темної енергії? Може бути скалярні поля. Те саме поле подібне, яке викликало першу інфляцію, таке саме тут може бути. Але ці скалярні поля, яке тоді рівняння стану має? W чому? є типові для скалярних полів ну, по моєму якщо напоминаю від мінус одного до мінус на тридцять так. так ну між мінус воно фактично ну скажімо так ну, да, між мінус один і мінус один ну мінус бі... один це строго темна енергія більше ну тут хитро що таке мінус по модулю мінус один і два десяти це вже що таке це вже фантомні поля скажем так а менше тип ну по модулю менше а насправді по величині більше якщо дубль Мінус 0,33,09, то буде скалярне поле. І це дубельвед для скалярного поля, в ще цей параметр від часу залежить. Тобто, що для скалярних полів дубельведець фактично мінус 0,7, мінус 08, але вони так само дають відштовхувальну гравітацію рівняннях Ейнштейна. Так, але для нашої з точки зору астрофізики високих енергій дуже важливо, що. Таке саме вільно-вільне випромінювання, гальмівне випромінювання будуть давати електрони космічних променів, ядра космічних променів. І найцікавіше, що коли вони будуть якщо в них енергія електрона, наприклад, буде 14 чотирнадцятому степень електронвольтів, яку ми бачимо, наприклад, пульсарно-вітрових туманосів, це ця енергія фотонів, які випромінюються, буде характерна енергія приблизно половина енергії електрона. Тобто, внаслідок такого гальмівного вільновільного випромінювання релятивістський електрон поліядра, який мав енергію 10-14 електронвольт, дасть енергію грубо кажучи, 5 на 10-13 степені електронвольтів. Тобто високоенергійні електрони будуть давати фотони енергії, які ми взагалі поки що в нашій лабораторії не бачимо, ніколи не побачимо. Але які попадають в темний діапазон, де побачити СІТЕ і інші телескопи. Тобто, отут для нас астрофізики вже тут цікаво, що ми будемо бачити фотони енергії з енергії 10, 12, 10, 13 степень електронвольтів. Це вже фізика ну, за межами стандартної моделі. Це за межами енергії стандартної моделі, які зараз експериментально перевірені. Є якісь питання по тому? Так. Тоді питання до вас. На минулій лекції ми сказали, що для ізоційних втрат є така проста формула для імпульсу, який отримав додатковий імпульс, який отримав, ну тут дельта П можна писати електронний наслідку проходження, мимо нього космічного променя. Як цю формулу простіше ми можемо записати? Це інтеграл F перпендикулярний по ДТ. Ну, якщо він майже не відхилився. Там буде через зміну імпульсу. Просто. Я вам підкажу, ви щось можна робити. От ми маємо інтеграл F до ДТ. Значить, ми його можемо записати, що він дорівнює якесь значення сили, так, яке фіксоване на якесь значення дельта -Т. По Порозмірно це ясно буде. А ще ну, і тоді якийсь коефіцієнт, підставимо, щоб воно все зійшлося. Оце інтеграл F перпендикулярний ДТ, значить, це буде. Якій силі. Характерна сила це характерна сила на мінімальному b. Так? Це, скажімо так, це буде максимальна сила помножити на що? Який характерний час? Якщо характерна сила це максимальна сила при мінімальному, ну, при проходженні, при відстані рівній Ну, Не пам'ятаю. Пом... Ну, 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 дивіться, так. картинка, тут два згорі написана. Характерна відстань взаємодії це буде 2 b і характерний час буде тоді 2B поділити на v, на швидкість руху частинки. Ось ця формула F, інтеграл F до t, Просто зняється на два добутки. F максимальне, на t характеристичне. А характеристичне t – це є 2 b поділити на швидкість v. І тепер питання таке. Для вас, як вже, скажімо, все-таки, бакалаврів п'ятого курсу. Рахуйте мені ньютонівське наближення до відхилення променя світла в полі тяжіння сонця. Ну, у нас була така задача. А, можливо, була, була, я тому якраз я її хочу ви сказати, що це тяжку задачу дав. Ця задача розв'язується за 40 секунд, ну, за хвилину. Як би ви її розв'язали, знаючи оцю величину? Що перпендикулярний імпульс є максимальна сила на характерний час пролітання. От коли фотон пролітає в околі Сонця, то він отримує якраз такий перпендикулярний імпульс до своєї траєкторії. Так. І чому цей перпендикулярний імпульс буде дорівнювати? Дельта П дорівнює Характерна сила яка буде? В Ньютонінському на ми працюємо. Яка буде сила, коли, коли він пролітає на мінімальній відстані? На, от, він перебуває в точці, тут, де відстань рівна Б? В маленьке, М велике. Реально, Ж М велике маса Сонця на М маленьке маса фотона, і поділено рівно на b квадрат. На r сонця в квадраті. Так? Бо b квадрат це буде r сонця в квадраті. Бо ми ж відхиляємо, ми робимо експеримент Ейнштейна, відхилення промені у світла в гравітаційному полі сонця. Ті, ті промені, які йшли так, біля... Так, параметр b що повинен бути. Що? Чи... Ну, а параметр b в нас нулю, тобто дорівнює? Чи... А чого нулю? Ну, почекайте, ви ж будете. Параметр b це Прицільна відстань це мінімальна відстань між oh. вашим тілом і притягуючим центром. Мінімальна відстань між фотоном і сонцем це буде радіус сонця, воно проходить дотично до поверхні сонця. І ці експерименти по відхиленню як робилися експерименти по відхиленню проміння світла в гравітаційному полі сонця. Mm -hmm. Ну, хто сказав, mm -hmm. Ні, питання як робився той експеримент реально? Що там лазера тоді ще не було, щоб запустити промінь світла в полі сонця? Хтось знає? Ну, зірки, там щось Едінг чекав сонячного затемнення. Правильно, не... от під час сонячного затемнення, коли місяць покрив сонце, сфотографували небо, фосфотографували положення зір на небі. Так і ці положення зір вони відрізнялися від тих положень, коли там не було в цьому напрямку ні, ні сонця, ні місяця. Так і побачили те зміщення дельта те, кута, про яке ми зараз говоримо. Експериментально виміряли, тобто, але це вже були. Промінь проходить біля самого диску, там, бо чим ближче до диску, тим більше відхилення, скажімо так. І от експериментально зробили такий варіант. Значить, дельта П ви сказали так. Сила максимальна GMM на R сонця квадрат. А час взаємодії який? Значить, тут замість B там R2R сонця поділити на С. Зрозуміло? Алло. Ну, допустимо, так. І це, Ми вже отримали цю величину дельта П. Тепер дельта П ділимо на П, а П у нас буде тепер МС квадрат. І отримайте тут просту формулу: 2 ж на Р Сонця С квадрат. Два рядочки. Якщо ви знаєте от тільки ту формулу, що цей інтеграл міняється як у нас максимальну силу характерний час, підставляєте параметр для сонця, Б, радіус сонця, М, гравітуючи, це маса сонця. І отримаєте таку фундаментальну ньютонівську формулу для відхилення променя світла в центрі. Ну, в околі сонця. Так, тобто, що фізика дуже проста, коли ти знаєш використати певні такі закономірності, які полегшують життя. Не треба брати інтеграл, не треба довго сидіти. От записав прості співвідношення, отримав правильний результат. А може хтось зразу скаже, анштейнська формула чим відрізняється від ньютонівської? Два рази два рази менше. Або менше, так. Так, менше чи більше Енштейна? Менше менше. Уенштейна ну, більше, а в Ньютона менше. А чому Венштейна більше? Е, ну, тому що точно порахували. <laughs> Яка <laughs> фізика ти за тим стоїть? Там 4 ж М на цей квадрат. Ну? Аналогія тут може бути така проста, чому там більше. От чим відрізняється гравітація енштейнівська від ньютонівської, якщо так ми просто переходимо так, все лишаємося в рамках безкривизне простору часу, але чим відрізняється Енштейнівська теорія від Ньютонівської? Да, вони чертов... Повністю відрізняється. Ні, перестаньте, не повністю відрізняється. Різниця не така велика, як вам здається. Йде викликання про виклання пром'ясід. От ми по хлибцям записувати, знаєте, так, що от розділок Фрідмана можна отримати для пилеподібної матерії, який повністю спів... в ньютонівському наближенні, який повністю описує правильно з метри... ну, А від те, зміну мінометрич... ну, мінометрич... метрич, ну, зміну метри нашого метричного параметра, я забув, як цей параметр А від те він називається, з часом, скажімо, так? Ось, як міняється А від Т в метриці. Там формула фактично Ньютонська, мало Енштейнська відрізняється від Ньютонської по фізиці тому. Що коли ви записуєте, що зліва рівняння Ейнштейна... Ви вже читали гравітацію трошки? Алло? Ви рівняння Ейнштейна вже записували колись? Да. Затягайте. Зліва там стоїть метричний компонент, а справа стоїть те, що гравітує. Сензор енергії імені. Сендер енергії. От. І коли ви тепер запишете метрику Фрідмана, який до рідного ізотропного простору, який він взяв, розв'язував і знайшов нестатичні розв'язки, то ви отримаєте, що метричний фактор, як ця буква А від Т називається метриця? Масштабний фактор. Ой, масштабний, масштабний фактор. Да. фактор. Знаєте, от що таке склероз після 70 років. Що вся метрика залежить зміна від часу, тільки вона сидить в масштабному факторі. І коли ви записуєте зміну масштабного фактору, А з двома крапками від Т дорівнює справа, то яка буде різниця цьому ньютонівського наближення і ейнштейнівського наближення? Що справа А з двома крапками прискорення це буде мінус там Ж, а в дужках буде там, де стоять РО плюс 3 П на С квадрат. Тобто, де Ньютона стоїть тільки гравітація Ро спиною матерії? То в Енштейна ще додається гравітація, зв'язана з тиском. Оце 3П на С квадрат. Якраз коли від'ємний тиск темна енергія має, то це 3П на С квадрат домінує над додатньою густиною і робить гравітацію відштовхувальну, тому що мінус в дужках і мінус перед дужками дає плюс. Тобто фундаментальний результат, що в Ейнштейна гравітують не тільки маси ро, але ще й тиски того середовища, яке вони має. І тому від відхилення від, від спромені. Проміння світла в сонячну в околі Сонця, якраз зв'язано з тим, що діє не тільки ро, але ще той член, зв'язаний з П. Ну і при певному рівнянні, що якщо то, візьмете, що П дорівнює 1-3 ро, так, то ви дістанете формулу близь, ну, Тут двійку можна, по крайній мірі, то, що гравітація Ейнштейна сильніша, пояснити, от, скажімо, цей що коефіцієнт 2 переходить 4, тим, що там ще працює добуток тиску. Так? І тоді аметричний тензор, ну тензор енергії імпульсу, скажімо, для неперервного середовища, там є горі РО, ПП П, і 3 П по діагоналі. Так, коли ви сумуєте, то а коли ви тепер дістаєте, тут маєте РО і П, то 3 П поділити на 3 дістанете, що 3 П поділити на 3, той самий вклад, що ро. І ця двійка у вас і з'явиться як додаток. То яке якісне співвідношення в теорії Ейнштейна. Я перепрошую, що ми так трошки відхиляємося, але ми тут для того, щоб трошки навчитися зрозуміти, як працює фізика і Як закони фізики проявляються в наших астрофізичних умовах? Значить, далі йде така електродинамічна математична частина, яку ви подивитеся на моїй лекції, яку ви почитаєте собі в книжці лонгера, хто ще хоче. Це стандартні речі електродинаміки квантової, тому я тільки їх так буду озвучувати, показувати такі ну, формули, які ну і наближення певні фізичні, які там отримані лонгера, які пояснюють. Зміст цього, що ми хочемо зробити, але до глибоких виводів ми не будемо відноситися, бо ці виводи, подібні, як до попередніх разів, як виводилися втрати для іонізаційних втрат, тобто математику ми будемо опускати. Але ситуація тут така, що коли ми розглядаємо темпи втрат, оцей темп втрат, як правило, темп втрат, то ми кажемо, дає дає подате, швидкість втрат енергії за одиницю часу. Але коли ми домножимо на частинку, то ми дістаємо еквіваленту ревчину дає по доїх. Ну, втрати на одиницю шляху, Скажем, так, але слово темпу ми так само будемо вживати, щоб відрізнити від просто загальних втрат, якщо сума інтегралу по весь час є провістань. Значить, в спеціальній теорії відносності ми переходимо від тривимірного простору окремо часу до чотиривимірного простору часу Мінковського, і, відповідно, вводимо вже чотири радіус вектор частинки. Який нульова компонента – це є ЦТ, а перша, друга, третя це компоненти радіус вектора r, нашого такого ну, ньютонівського, або якщо для зміщення, то відповідно буде CDT і просторове зміщення DR. Відповідно, для імпульсу і енергії ми вводимо чотири вектори імпульсу. Тільки тут має бути стовпчик. Тут в мене записано в ряд. Нульовий компонент це енергія, поділена на швидкість світла, щоб це була розмірність імпульсу. І далі три компоненти її Тут P – це вектор імпульсу Px, Py, Pz. Приріст імпульсу, відповідно, тут переростає, де є, е і приростає де Оця формула це така формула, як ми знаємо, що є дорівнює МЦ квадрат і є дорівнює гню. Оцю формулу треба пам'ятати, що це так само є дорівнює енергія частинки в залежності від її маси спокою М0 і імпульсу. Якщо частинка рухається, має швидкість v, імпульс P, то є квадрат дорівнює м0 квадрат С в четвертій плюс П квадрат С квадрат. Ви цю формулу знаєте. От і цю формулу для енергії вже просто є в першому степені. Ми розбиваємо на дві частини. Е0 це енергія спокою, є кінь це кінетична енергія. Енергія спокою це м 0 С квадрат, кінетична енергія це гама мінус 1 М0С квадрат, де гамма – фактор. І сума дає просто, що повна енергія є гама м 0 С квадрат. Для протона м 0 це квадрат це приблизно 1 Гев. Для електрона це пів МЕВА. А для бозона Хікса м 0 це квадрат чому дорівнює? Алло, алло? Ви ще тут? Є ще на наземно? Тут ми ж ми ще. А, ні, то ви тільки я вас, я вас не бачу. Я бачу тільки свій екран. І ви просто кажіть, тут не тут просто, щоб я, я ж не бачу учасників, бо в мене екран розшарений. Х-125 Так, От, така одна з наших частинок в нашому стандартній моделі. Але якщо в нас Лоренц-Фактор дуже великий, 100 тисяч, то вже повну енергію, кінетичну енергію, то теж не сповнюю. Там, де фактично реально формула має входити кінетична енергія, у нас буде просто ходити буква Є повна. Коли лоренц фактор на дуже великий, то треба відрізняти кінетичну енергію від повної енергії. Далі, якщо ми тепер от враховуючи перетворення Лоренса спеціальну теорію відносності в нашій частинці, якщо ми записуємо, як міняється імпульс, втрата імпульсу, от така темп втрат частинки в лабораторній системі відліку і в супутній системі відліку, то ми побачимо, що в нас як того, що приріст енергії і приріст часу пропорційно до Лоренц-фактор гама, то якщо ми запишемо формулу для втрат, темп втрат енергії для нашої частинки в супутній системі, то такі самі втрати будуть в лабораторній системі. так, тому ми можемо записувати формули спочатку в супутній системі, а потім прямо їх перенести на втрати в лабораторній системі. І тепер робимо перерву на 5 хвилин, і далі ми вже підемо по конкретних формулах для. Гальмівного випромінювання. Так, 5 хвилин перерва, 11.25. Продовжимо. Ось тепер ми запишемо формули, які описують випромінювання електрона, що рухається з прискоренням. Що прискорюється, що сповільнюється. Оце тут Лонгер повторює вивід, який Томсон в 1906 році вивів, коли він виводив своє значення. Томсонівського перетину, так але він якраз цей вивід враховує фізично якісно всі процеси, які відбуваються. От тут картинка показана, що електрон за короткий час дельта Т змістився на відстань дельта В на Т. Він неправильно тут написав, просто короткий час дельта Т, електрон рухався з прискоренням. Я так звана система миттєвого прискорення, є система відліку супутня, так. А ми вибираємо супутню систему відліку. І в цій системі відліку за дуже короткий час дельта Т. Електрон отримав, рухався з прискоренням А, так, і тоді він змістився на дуже малу відстань, майже ще нічого не помінялося, все на епсилон змінилося. Скажімо, так? І, відповідно, він дістав деякий маленький приріст швидкості дельта В. Тільки я мав на увазі так, коли рухалося він з прискоренням А, то дельта В дорівнює А на Т. Скажімо, так він там дістав такий приріст. А дельта Т. Срирість дельта В швидкості він дістав. І відповідно при даному прискоренні при А. Ось тепер що відбулося? Спочатку тут зліва ви бачите дві картинки. Перше велике коло. За межами великого кола, ви бачите напруженість електричного поля електрона в момент часу до прискорення, грубо кажучи. Центр цих ліній знаходиться зліва, тут точки О, так, і ті лінії прості. Далі за да, через відбулося, якщо до момент часу дельта Т, електрон змістився на якийсь інтервальчик маленький дельта Х, його центр тепер змістився вправо на відповідно це дельта Х, і силові лінії тепер електричне поле вже є всередині цього внутрішнього круга. Так? Тобто, що відбулося? Спочатку електричне поле було таке, як ззовні ці смужки, а тепер воно як всередині цієї смужки. І, значить, що в нас помінялося? Значить, в одна зміни виникли в цьому шарі товщиною це дельта Т. От справа, другий малюнок показує, як це виглядає. Це 0, це початковий до руху напрям поля. Після коли тіло змістилося на дельта Х, тепер силові лінії, скажімо, такі повторяють ліву малюнку до цього моменту часу, до цієї сферки, куди вони встигли дійти. І потім, скажімо, далі силові лінії заломлюються і пішли вже по старому лінії, бо точка С, це ще напрям зберігається старе поле сюди, ще сигнал надійшов, лінії не перебудувалися. Тобто, при такому імпульсному прискоренні електрона в нас виникає компонента поля, перпендикулярна до радіус вектора там, так ось тут показує, як вона виникає. І коли ці, тепер цю зміну електричного поля перерахувати випромінювання, то ми дістанемо картинку, яка намальована справа. Якщо електрон рухається зі швидкістю, введе сюди вектор швидкості, неважно куди він рухається. Але коли він отримав короткочасне, миттєве, скажімо так, прискорення В з крапочкою, то діаграма його направленості, яка там пропорційна до зміни електричного поля, От має вот такий вигляд, що максимальна енергія випромінювання буде перпендикулярно до прискорення. Так, вздовж напрямку прискорення тут поле не мінялося, випромінювання не буде. І діаграма має таку дипольну форму. Конкретну аналітичну форму ми скажемо пізніше. Але що принципово, що коли знову ж таки заряд рухався з прискоренням, то його діаграма випромінювання будується навколо вектора прискорення, а не вектора швидкості. І от вона так виглядає, як тут намальовано, де тета куд між вектором прискорення і напрямком спостерігача чи вибраним напрямком, куди в якому ми хочемо порахувати випромінювання. І забігаючи наперед, картинка показує, що це випромінювання буде поляризоване, і напрям поляризації вектора електричного співпадає з напрямом прискорення. Оце така простенька геометрична картинка. Тепер далі, коли ми почнемо писати формули і переводити все це в математику, то якщо ми введемо величину таку електричний дипольний момент, який рівень заряду на відстань від центра координат від характерної відстані, то друга похідна від цього дипольного моменту це буде заряд на міняється R з двома крапочками, так? І а, а, це буде просто прискорення R з крапочкою, то електричне поле. Яке буде в напрямку тета, от тут, скажімо, оцей напрям тета, оцей дипольна компонента, буде задаватися такою формулою, амплітуда буде пропорційна до синус тета. Так, і як множник буде входити прискор, модуль прискорення, або модуль, скажімо, друга похідна від дипольного моменту. Ну, і тут стандартні величини, як, як для взаємодії колонівських. Тепер так, коли ми знаємо, яке буде поле. Так, так, ми можемо порахувати потік електромагнітного випромінювання. Потік електромагнітного випромінювання задається вектором Пойтінга. це добуток векторно-електричного і магнітного полів. В нашому випадку це він вектор, скажімо так, і модуль його буде рівний: там є квадрат на Z0, де Z0 0 це імпеданс, хвильовий опір вакууму. Це магнітна проникливість і проникливість. Хтось пам'ятає, чому хвильовий опір вакууму дорівнює в системі. Я довго шукав, довго шукав, знайшов приблизно 370 Ом. Ось таких там на тій величині він виражається. Значить, вектор Потінга показує, який йде потік через одиницю поверхні в даному напрямку. Тепер, значить, ми маємо тепер таку формулу в тілесному, який буде потік в тілесному куті. Справа тут записана величина. І тепер, коли ми це все проінтегруємо по тілесному куту, то ми отримаємо втрати. Електрона на випромінювання за одиницю часу Де є дає це як міняється от, енергія електрона, який випромінює за одиницю часу, якщо він рухається з прискоренням. І от дістаємо тут таку дуже простеньку, гарну формулу. К квадрат А квадрат на 6ПЕ0С куб. А зразу вам питання на розминку. А в системі СГС, як ця формула буде виглядати? В системі СГС при переході з системи СГС до системи С? в з ну законі колони далі з'являється знаменник 4П 0. Тоді, якщо ми це домножимо на 4 пі епсилон 0, то ми дістанемо, що в системі СГС ця формула буде 2к квадрат А квадрат на 3. Це куб. Так легко запам'ятати. Говорю тільки другі степені, а внизу третій степені. 2q квадрат А квадрат на, на 3 Це куб. Запам'ятаємо цей член. Нам пригодиться колись Так, дивіться, тут такий фундаментальний факт. Що якщо електрон чи заряджена частинка рухається з прискоренням, навколо неї міняються електричне поле, але міняється поле невідповідно до перетворень Лоренца, бо тут вже є прискорений рух. І, відповідно, внаслідок зміни електричного поля на великих відстанях, зміна відображається в електромагнітну хвилю з такою -то інтенсивністю, тут горіло було написано в поля, з такими втратами на випромінювання. І ці втрати залежать від модуля. Прискорення. Що це означає? Що прискорення може бути додатнє від'ємне. Може бути сповільнення. Сповільнення це від'ємне прискорення, так? Але квадрат модуля прискорення на поряд заряду, і, відповідно, це відповідний множник. Оце фундаментальна формула, знову ж таки, яка працює для будь-якого типу прискорення. Її властивості, як ми вже говорили, це примінювання визначається прискоренням, а не швидкості. Вектор швидкості тоді де знаходить. Діаграма розподілу, полярна дипольну форму, яку ми тут маємо. І Випромінювання поляризоване, вектор поляризації електричного поля, направлений на по вектору прискорення. Так, є потім якесь питання. От перше, фундаментальне питання, що частинка рухається з прискоренням, вона випромінює. Це загальна електродинамічна характеристика для будь-яких типів прискорення. Питання є? Немає. Я вас просив все-таки подавати якийсь сигнал, щоб я чув, що ми ще на зв'язку. Тепер далі ми вже переходимо до випадку, коли ми дивимося радіаційні втрати для релятивістської частинки. У нас тут швидкість були не релятивістські. Коли ми робимо релятивістські частинки, то в спеціальній спеціальні відносності ми маємо зв'язок, яке буде прискорення в миттєво супутня система координат. Миттєво супутня, що в даний момент ми зв'язані з частинкою, але в тій нашій системі частинка може мати маленьке. Ну, прискорення мале, але миттєве на коротенький, на коротенький час, так що майже все не помінялося, тільки виникло прискорення частинки, відповідно, помінялося поле навколо нашої частинки. І лабораторна система координат. То, якщо в супутній системі координат прискорення А0 в квадраті, то в лабораторній системі з'являються такі члени, де. Гамма це Lorentz-фактор супутній системи відносно нашої лабораторні. Ми сидимо в лабораторній системі, на нас рухається електрон Lorentz-фактор, в нього гамма. Значить, це поле вгорі, його поле електрона в супутній системі, коли ми прописували там штрихи, ставили. А тут от таке буде для нас, тепер ми таке прискорення буде в нашій системі. І тепер втрати ми запишемо. Ми, до речі, домовлялися вже на попередньому, що. Втрати в лабораторній і супутних системах одинаково, бо вони лорензіно-варіантні, чисельник і знаменник одинаково перетворюється. І от справа записана формула вже конкретніша, як буде виглядати втрати в лабораторній системі. Якщо ми прискорення розкладемо на перпендикулярну складову і паралельну складову, то відповідно ми отримаємо ось такий вклад, який дає перпендикулярна компонента прискорення і паралельна компонента прискорення. Тобто, це відносно вектора прискорення. Так, я би хотів, ви мене чуєте, чи ні? Будь ласка, дайте якусь інформацію. Так, чую. Добре. так, Добре. так. Добре. Дивіться, Це були загальні трати. Тепер питання: а як вони будуть по спектру розподілені, ці загальні трати? Оце цікаво, як ми можемо знайти спектр випромінювання. Так, Тут, знов ж тут були повні втрати, О, за секунду, стільки-то той. А якщо ми тепер будемо дивитися з датчиком камерою спостерігати, який ми отримаємо спектр? Щоб отримати спектр, треба використати. Властивості спектральних розкладів в інтеграл фуріє. От ми можемо наше прискорення весь крапочкою від Т розкласти в інтеграл фуріє через його спектральний образ від частоти, весь крапочкою від частоти і взаємне перетворення, там, так так. Частотний розклад так виражається через просторову зміну. Є теорема перставальна, яка говорить, що інтеграл від модуля. Ну, скажем, прискорення залежності від частоти, буде те саме, що інтеграл від модуля прискорення залежності від часу, яка за тим стоїть така глибока, дуже важлива фізика. От повна енергія сигналу, що ми от дістали, був якийсь імпульс, який тривав, грубо кажучи, час 10 секунд, і цей імпульс був забула електромагнітна хвиля, яка мала енергію там від радіодіапазону до гамма-діапазону. То повну енергію ми можемо взяти тоді повний потік за одиницю часу проінтегрувати по часу, так. Це буде, Є є по ДТ на Т. а можемо взяти так: повні втрати на даній частоті за весь час існування сигналу, і проінтегрувати їх по частоті. І результат буде той самий, бо ви сумі інтегруєте по частоті, і по часі. Так? Тобто, от тому якраз це такий зміст фізичної теореми Парсиваля. І якщо ми тоді скористаємося, тоді цю нашу похідну дає по ДТ, ось, скажімо так, би був інтеграл повний час. Інтеграл по часу від темпу втрати, то буде інтеграл, по, відповідно, ми його запишемо, як геофорієвий облас втрат. Повна енергія тоді буде записуватися відповідно так само таким чином. І зразу ми тоді передаємо фундаментальний результат, що спектральний розподіл втрат енергетичних залежить ну, від такої від спектральної форіє образу нашого прискорення у квадраті. Тепер ми шукаємо, чому це буде фур'є образ нашого прискорення. Ми його тут розкладаємо по компонентах та й записуємо вже ту саму картинку, яку ми розглядали для ініціаційних втрат. Ми розглядаємо так само. Це проліт ну, електронного поліядра. Тут картинка симетрична до нашої, робимо заміну змінних і виконуємо певні алгебраїчні дії, і дістаємо той від В. Це тут Лунгер трошки цю букву і вживає, там, грубо кажучи, за багато місцях. Він давав тут писати. Наприклад, П, буква потужність, Бо що ми, і ми звикли кажучи, це інтенсивність випромінювати трошки інші речовини, так? Це потужність випромінювання на частоті омега, і от як вона виглядає для однієї частинки, яка пролітає біля ядра з прицільним параметром Б, а релятивістської частинки. так? От тут є там член, який залежить від частоти, як омега квадрат, і тут входять величини К1 і К0, а це модифіковані функції Беселя нульового і першого порядку, і коли ми їх в властивості, скажімо, візьмемо з довідників і врахуємо, то ми дістаємо в оцю спектральну розподіл. Тут ви бачите, пише деї по дереву, це залежність того інтенсивності від частоти, От так вона виглядає. На низьких частотах вона константа, на високих частотах вона експоненційно обрізається. То один вклад від першого інтегралу, так. А другий, то тут і 1 квадрат, і 2 квадрати. Перший інтеграл це відповідає К0, і два відповідає К1. Основний домінуючий вклад першого інтегралу, тобто це є обрізання на високих частотах. Максимальна частота відповідає мінімальному прицільному параметру. Другий інтеграл дає маленький. Ми можемо на певний час забути. Оцей графік фактично він мені показує, що в мене інтенсивність має залежність від частоти, як є в степені мінус омега. Тобто ми з привикли, що експонента, я вже говорив, якщо експонента в нас малює функцію є е мінус х, х від нуля від до безконечності в звичайній лінійній шкалі, то при х дорівнює 0 є дорівнює мінус х дорівнює одиниці, і ми маємо експоненційне падіння. Але ми тут будуємо графік логарифм y від логарифма x, так? І отже, тепер то, де х дорівнює 0, то в мене логарифм дорівнює на мінус безконечності, так? Тобто, в мене є, то є чисто експоненційне падіння, але внаслідок того, що я переходжу до логарифмічної шкали, то там до мене х було між 0 і 1 сота, 0,1 тисячна, вже зовсім біля осіб близько. то в мене тут розтягнуто на безконечність. От ті всі х менше одиниці, так то якраз в мене дають якраз ту плоский спектр. Якщо в мене експоненційне обрізання попадає, скажімо, в рентген, то в мене від оптики і для радіодіапазону в мене буде всюди плоский спектр. І в першому наближенні ми можемо врахувати, що цей спектр такий, що він сюди плоский від нульової частоти логарит безконечності до максимальної частоти, яка відповідає мінімальному прицільному параметру для цього одного електрона, який пролітає біля одного ядра. Ну, тепер ми граничні умови, дивимося, оця функція як розкладається, і на низьких частотах, я вже говорив, ми дістаємо, що інтенсивність постійна, на частотах високих, більше цієї граничної, ми дістаємо, що вона падає по експоненті. Тобто, перший фундаментальний факт, що якщо електрична частинка пролітає біля ядра, то вона дає спектр від дуже низьких частот до певних максимальних частот, конкретно максимальну частоту ми там оцінимо. І цей спектр є практично плоский незалежний від частоти. Тільки вже біля граничної частоти він обрізається по експоненті. Це був один електрон біля одного ядра. Тепер ми ж хочемо розглядати випадок, коли один електрон. Рухається в середовищі, в плазмі, де є концентрація ядер N, так, чи протонів, чи ядер, тут без букви. І порахувати, скільки за одиницю часу випромінить цей електрон, коли він рухається в середовищі, бо за одиничу часу він пройде мимо багатьох ядер. і Біля кожного з них він дасть отакий потік, який ще буде залежати від тої відстані прицільної, як він приходить мимо цього ядра. Так. Тому ми в стандартна ситуація, що повна інтенсивність буде в цей інтеграл. Ми враховуємо всі ядра, які знаходяться на прицільній відстані b мінімум, b максимум. За одиницю часу він проходить відстань В, і в у стається такий інтеграл, як був для інзаційних втрат. 2πB, Б, це кільце, яке на відстані на радіус Б. Ми обмальовуємо. Тому частинок всього буде ще 2πB на Db на В, за одиницю часу концентрація частинок всередині, і дістаємо член, який так само тут має характерну залежність від. Логарифму цього прицільного параметра, бо під інтегралом там буде інтеграл db на Б, так, якщо ми тут ці члени підставимо. Ми цей логарифм заміняємо по тих величинах максимально мінімально оцінюємо, подібно як було в нас в інізаційних втратах. І ми дістаємо формулу, що інтенс... переходимо до нашої системи лабораторної і тоді інтенсивність дістаємо що швидко такий множник, який залежить один на вебі швидкість, і логарифм лямбда. Оцей логарифм відношення B максимум до B мінімум. Його там вводять, оцей позначається. Він <кхід>, завжди буквою лямбда, і він називається. Десь в мене тут мало бути написано. Ну, добре, маємо цей логарифм лямбда, де він визначається для низьких швидкостей. Бо там для низьких це B максимум, B мінімум визначали різні величини в залежності швидкості, були низькі. Чи високі, от для низькоенергетичних частинок, для високоенергетичних частинок ми записали ця величину, скажімо так? І тепер далі, якщо ми хочемо повні втрати, скільки втрачає електрон, то ми повинні проінтегрувати по всіх частотах від нуля до максимальної частоти, і результат показує, що втрати електрона в в ядрі, вони задаються такою формулою: що вони константа, пропорційна до квадрату. Заряду ядра до концентрації ядер, до швидкості частинок, це за одини... до швидкості цієї моєї електрона, який пролітає за одиницю часу. За одиницю часу мій релятивістський електронка втрачає енергію пропорційно до його швидкості, пропорційно до концентрації ядер, мимо яких пролітає пропорційно до квадрату заряду кожного ядра. Так, це був один електрон. А тепер ми кажемо так, що в нас є величезна хмара, де є іонізований водневий газ, наприклад, так дає електрони вільні ядра, і багато електронів пролітає мимо багато ядер, і ми хочемо знайти сумарне випромінювання. Якщо в нас плазма має температуру Т і концентрацію електронів Н Є, там вже так, то якщо електрони мають Макселівський розподіл за швидкостями. Чому буде дорівнювати інтеграл? Ви мене чуєте, якщо я цей зліва і справа поділю на Ne, ці рівняння. Так? І візьму інтеграл В від, від, від В від нуля до безконечності. цей NE dV поділити на N. Чому цей інтеграл буде дорівнювати? Хтось тут є? Зараз думаємо. Так, давайте. Ne від від ВДВ це кількість концентрації електронів. В зі швидкостями В і В плюс ДВ. Коли я повністю це все інтегрую від В від нуля до безкона, то я дістану, що концентрація всіх електронів одиниці об'єму. Просто дістану ту величину NE. Так. Тобто цей інтеграл NE, VDW поділити на NE просто буде рівний одиниці. От. І для того, щоб перевірити, що так він буде. То ви можете той інтеграл взяти, той, що лишиться з того, так? Значить, цей інтеграл 4 пі, оце все, повинен бути рівне одиниці. 4 пі в квадрат дв це є 3 дв, це об'єм в просторі швидкостей. Коли ви його інтегруєте в по, по експоненті, то щоб переходити до безрозмірних величин, і цю, грубо кажучи, оце, що то є на 2 π то виходить перевернутий тут. Ще інтеграл від експоненти є мінус х квадрат, дасть коефіцієнт пі. І ви дістаєте ту форму. Тобто ще раз, інтеграл від цієї свит зліва, це повністю поділено на NE, е, вам буде дати одиницю. А якщо просто не діляти на Н, е, то буде повно загальна концентрація частинок. Так само буде спектр космічних променів, коли у нас буде спектр електронів, якщо буде стояти буква Є, е, наприклад. Це кількість концентрації електронів з енергіями між е і е+, Є і Є плюс дає. Коли ви інтегруєте його повністю по енергії, то ви будете мати просто загальну концентрацію космічних променів в одиниці об'єму. Далі, ми тепер повинні сказати, як буде виглядати випромінювача здатність, коли у нас є одиниця об'єму, з такої, з електронами, з такою концентрацією для низьких частот. Для низьких частот ми казали, що спектр там приблизно постійний. Так от, коли точна формула, ми тепер подивимося, як виглядає для низьких частот. Ми маємо приблизно постійний спектр, але все-таки деякі, якщо ми враховуємо ці квантово-механічні поправки, то в нас зводиться множник, G, який залежить і від частоти, і від температури. Він називається фактор гаунта. Ну, множник Гаунта, так, Гаунт, гаунта, типу. Так просто фактор множник переводиться як, як множник більше у нас. Хоча частой фактор. Там лоренц фактор чи фактор гаунта. Значить, тепер, коли ми це залежить від частоти, коли ми проінтегруємо по частотах, щоб знати повну. Втрату енергії від нашої системи з одиниці часу. Ти побачиш, від чого вже залежить повна втрата енергії. Від концентрації електронів в одиниці об'єму, від концентрації ядер в одиниці об'єму, від квадрату заряду ядра, константа, фактор гаунта тут береться певний усереднений. І він приблизно рівний двійка. Там внизу в мене вже написано, що його першому наближенням, як взяти усередний фактор гаунта. А тепер мені поясніть таке. Дивіться, коли я дивлюся формулу І від омега, так, в мене температура в знаменнику. А коли я тепер проінтегрував, в мене температура вийшла в чисельнику одна друга. З чим це зв'язано? Це зв'язано з особливістю інтегрування, що це просто правильна відповідь, що від частоти залежить температура внизу, а повна залежність від примінічній статусі пропорційна до температури в степені це одна друга. Оце такий фундаментальний факт. Що випромінювача здатність плазми внаслідок гальмівного випромінювання пропорційна до температури в степені 1-2, друга, як з одиниці об'єму йде випромінювання. І ми говоримо, що в скупчення галактик, про які ми там багато говорити далі, газ має температуру приблизно 10 к і час його охолодження більший віку всесвіту. Він там буде вічно пробукаючи холод. До того часу він нахоловся і живе. Щоб його холодити, треба дуже довго і можна його розглядати, що він зараз зберігається в такому без охолодження діабетичному наближенні. Чому у нього виходить такий довгий час? Бо ви бачите, що темп втрати пропорційний до Т в степені одна-друга. А запас енергії, яка спочатку тратиться, то дає по ДТ, а сама енергія газу пропорційна до температури в якій степені. Ми вже про це говорили колись. Ну, повна енергія газу пропорційна до температури в степені в першій степені, так, так? Розумієте так. Це чи ні? В першій степені, так? Тому тепер час життя, це буде повний запас поділити на швидкість втрати, скажімо, так? Ви, грубо кажучи, час ваших там покупок залежить від повної суми на то, скільки ви тратите за день. Так що ви повну енергію пропорційно до те, ділите до втрат пропорційно до те одна друга, то у вас час життя виходить до те в степені так само, одна друга. Типу, чим вища температура, тим довше живе вас газ при цій температурі, тим більше його час відсвічування, тому що втрати його там всього корінь сте. І тому якраз, коли б температура була, там, ну, скажімо так, 100 тисяч градусів Кельві, він би дуже швидко охолов. А коли температура вже 10 мільйонів градусів Кельв, він охолоджується більше віку в І точний вираз спектральної здатності, коли ми тільки переходимо вже до частоти. Ню, а не до кругової частоти, оце слово спектральна випромінювальна здатність, це є скільки енергії виділяється з одиниці об'єму за одиницю часу на одиничному інтервалі енергії. Буват чи джоль на секунду, тут, скажімо, взяти метри системі, і на одиничний інтервал, чи герцо частоти, чи енергії, що до гаш домножити, вийде одиничний інтервал енергії. Оце формула випромінюючої здатності. Вона залежить, але це залежить на частоті Ню. А тепер, коли ми її проінтегруємо повну формулу, вже як ми тут вгорі рахували, оці де є по ДТ, то знову ж таки ми дістанемо таку точну формулу, де вже температура в степені одна друга, темп втрат витрати. І от тут дістали численний коефіцієнт, який ми будемо використовувати астрофізичних наближеннях. Так, ось тепер ми дістали такий, ніби дуже важливий астрофізичний факт. Що ми маємо плазму. З газу, подневого, іншого там заліза і так далі. Всіх елементів для кожного елемента окремо ми маємо записати тоді випромінюючу здатність. Якщо ця плазма при температурі Т, те, вона іонізована, там іонізовані електрони рухаються в полі ядер, кожен з них дає своє випромінювання гальмівне, і сума тих всіх гальмівних випромінювань – Будуть мати спектр на низьких енергіях постійний, на високих енергіях по експоненті він буде обриватися, і такі будуть втрати енергії з часом. Десь я заскочив за далеко. З в залежності від температури цього газу, концентрації частинок. Ну, тут зрозуміло, чому тут N є -N -E добуток, бо це є гальмівне проміннями, це є двоточкова задача, коли зближається електрон з ядрами, так? Тоді темп пропорційний до концентрації і електронів і концентрації ядер. Так, от приклад: є скупчення галактик Персеї, яке дуже інтенсивно вивчається, яке на такий ніби тестовий випадок для дослідження фізичних процесів в скупченнях галактик. Скупчення галактик це знову ж таки скупчення приблизно тисячу галактик, які перебувають в спільному гравітаційному полі. Але крім тисячі галактик, які подібних до наших галактик. Там ще є газ міжгалактичний, його газ по масі в приблизно в ну, 10 разів більше, і в, а і газ, і самі галактики це тільки 10% від цієї маси скупчення, а ще в 10 разів більше це маса темної матерії, яка так само вірилізована, створює таке велике гау навколо цього нашого ядра, де зміститься вже той видимий газ галактики скупчення. І повна маса таких скупчень досягає 10, 14, 10-15 степені мас Сонця, так, і температура віріальна, яка відповідає тому гравітаційному потенціалу ЖМ на Р, тоді дорівнює КТ, це порядку виходить там 10-10 кілотронволь. Тобто цей газ світиться в тепловому випромінюванні максимальна енергія близька, це рентгенівський діапазон. Весь час я вам говорив, що в нас спектр такий, що спектр плоский, тільки на високих енергіях обрізається. От тут ми бачимо картинки спостережуваного спектру. Постережений спектр обрізається на низьких енергіях, бо це є поглинання цього випромінювання від скупчення і нашим детектором. Наслідку того, що є наша галактика має нейтральний газ і в ньому йде поглинання, і це поглинання виїдає тосота. І в самому скупченні там є деякий газ навколо скупчення нейтральний, який так само виїдає. Це поглинання. Тобто, оцей завал низ, експериментальний спектр, який на який зумовлений з тим ще й поглинанням цього початкового спектру на шляху до спостерігача. І от що цікаве, ви бачите, ви бачите оцей неперервний спектр вільновільного випромінювання, і на ньому накладається дуже багато емісійних ліній, скажімо так, от тут кожна лінія вгору, тут справа вже більш детальніше, ті ділянки спектру показано. А кожна місійна лінія, тому що ми вже говорили, що на промені зору коефіцієнт непорівнення часу лінії вище, ніж на неперервному спектрі. Інтенсивність тоді на частоті лінії вона суттєво зростає. Тут є такі лінії, де інтенсивність може зростати в 5-7, деколи й до 10 разів. Те скупчення цікаве тим, що ось цей основний потік рентгену йде від самого газу скупчення, але в центрі того скупчення є діактивне ядро галактики це 1275 про яке ми будемо багато говорити. І сам спектр цього скуп, цього ядра активної галактики один показаний внизу. Тобто він дає приблизно 10% до потоку повного скупчення, тому на фоні скупчення ми його не дуже бачимо, але і в нього лінії не так багато, як в скупченні. Так, бо це саме ядро, чорна дара оточена акреційним диском, значить, випромінення повинно йти від акреційного диску, Сивійського а акреційний диск від бо його потужність, звичайно, за запромінювання всього газу галактики. Але ви бачите, що від цього криційного диску ми маємо таку вузеньку лінію спектральну, і ця лінія справа на малюнку ферум-1 це нейтральне залізо, так? І переходи в нейтральному залізі, там лінія є 6,4 кева. І у вас є задача порахувати лабораторна лінія 6,4 кева, а у вас тут вона має деяку іншу енергію. По цій Різниці енергії, можна знайти червоне зміщення, можна знайти відстань до цього скупчення. Ось вам таку простеньку задачу: будете мати на домашніх завданнях. Тут ще таке дуже важлива термінологія, коли ми будемо астрофізиці спостерігати. От тут ми, наприклад, маємо, якщо у нас є потік, який заданий в фотонах, на Тут потік спостереження, заданий фотони на секунду на кив, бо це потік, який приходить на всю площу детектора, велику. Яка, а ця площа ефективна ще залежить від відстані. Коли ми від, від довжини хвилі, коли ми перерахуємо цей потік повний, який падає на детектор, врахуємо особливості чутливість детектора, то ми дістанемо потік, де ми будемо мати фотони на квадратний сантиметр на секунду на кев, потік, який падає на детектор, скажімо, так, на поверхню атмосфери Землі. Потоки ми можемо рахувати як в одиницях фотона, а можемо врахувати одиниця енергії, яка приходить на цей квадратний сантиметр на секунду на кев, значить, потік в потік фотонах ми повинні домножити на енергію фотона на гашню, і в нас вже буде розмірність тоді там ерги на кеви. І якщо потік на фотонахі в нас був частоти залежав мінус альфа, то потік такий енергетичний енергетичний, що вже якщо домножимо на частоту ню, буде мінус альфа плюс один. І дуже часто в астрофізиці користуються так, що ми сам потік домножимо ще на ту змінну величину, якійсь степені. Наприклад, f ню буде рівне мінус альфа плюс 2. Це робиться в тому, що якщо спектр швидко падають. Якщо спектр падає ню мінус два, то якщо ми будемо писати фотони, то ми будемо писати ню квадрат тут на f або ню де ню, то тоді в нас ці спектри будуть виглядати горизонтально, і будемо ми бачити їх на всій діапазоні, а не дуже сильно вже, скажімо, розтягнуті по висоті малюночка. Про це ми ще пізніше поговоримо далі. Далі. Якщо електрон назір релятивістський, то ми повинні врахувати релятивістські ефекти при його русі, при генерації гармільного випромінювання, і тут показано просто перехід від супутньої системи релятивістської електрона до звичайної системи, і в результаті отримується така в тому нашому наближенні, яку ми використовували досі, коли НГ така формула. Якщо точна формула, яку вивели Бете Хайтлер, дорахування всіх квантових механічних ефектів, відрізняється тільки тим, що тут під логарифом є 183 на z одна, третя плюс 1 восьма, і тут 12 пі, а тут 16 пі. Ну, можна таку різницю пробачити. Але, за крайній мірі, ми там чітко бачили фізику, як така величина отримується. Є дуже важлива характеристика радіаційна довжина, тобто довжина, на якій енергія цього електрона, який влітає, каже в мене, і починає викликати ці гальмівневі промінювання, падає в є разів. Ну, порівняння втрат виходить таке, що де є подіг, зміна енергії з відстаню, є фактично тут, є на певний масштабний фактор на х-0. Тобто Х-0 це це буде відстань, на якій енергія налітаючого фотона впала в є разів. І от, скажімо так, коли в мене в повітрі, ця відстань рівна біля поверхні землі приблизно 280 метрів, ми вводимо величину, таку стовпчикову. Густину, як ми говорили, це є де, Д... Де в мене ця формула? Я дивлюся. Ось тут знаменнику можна побачити. Дексі це є ДТ помножити на РО... Це. А, ну, дексі це є РО ДХ, так, а ДХ це є ДТ на C. Ну, така от стовпчикова густина. Так, і от для повітря це буде 36,5 шість грам на сантиметр кубічний, 36,5, що переведемо, а товщина всього повітря у нас ну, стовпа атмосфери, це приблизно 1000 грам на кубічний сантиметр, бо тиск 1 кілограм на сантиметр кубічний. Тобто, що коли такий електрон Литвійський влітає в нашу атмосферу, так то він пройде приблизно там тих 36 шість грам, десь там ну пройде, скажімо, може, там кілометр два. І вже втратить свою енергію. Тобто до землі він просто не зможе долетіти, бо внаслідок таких великих втрат енергії. У свинці, ви бачите, що він в нього втрати взагалі будуть, скажімо, довжина пробігу, це буде просто пів грама на квадратний сантиметр, так і він може пройти, взагалі тільки, от бачите, довжину характерні втрати за енергії на 6 міліметрів. Але тут написано, гра загальміна здатність різних середовищ. От коли електрон рухається з певною Лоренц-фактором, з енергією, то зліва направо показано, який його темп його втрат. Ми бачимо, що зліва, коли тут 10-0, це одиниця, це кінетична енергія рівна енергія спокою. лоренц фактор чому дорівнює. Якщо в частинки кінетична енергія, рівна енергії спокою і лоренц фактор дорівнює. Дорівнює, хтось насчує. Ну, повна енергія ми казали, що гама МС квадрат, а маса спокою просто МС квадрат. Значить, коли кінетична енергія дорівнює енергії спокою, Лоренц фактор дорівнює двійка. Так, от тут, де кінетична енергія електрон, а тут вона в мевах так так. Якщо один мев, це вже є два, дві маси спокою, скажімо, так. Тобто тут вже буде Лоренц фактор трійка. Тобто Лоренц фактор двійка десь тут. Значить, зліва це не електрон, справа релятивістський електрон. І ви бачите, тоді повні втрати, і повні втрати, отут на низьких частотах це не зв'язані з попереднім нашим випадком іонізаційних втрат. Не електрон на низьких енергіях втрачає енергію внаслідок іонізаційних втрат, але на високих енергіях іонізаційні втрати ростуть, як хто пам'ятає, логарифм від гамма квадрата, так а тут вони ростуть пропорційно до енергії. Тому ми якраз про іонізаційні втрати для реліктивіських електронів можемо забути, а розглядати тільки. І трати на гальмівне випромінювання. Дуже фантастичний результат, який нам буде потрібний для майбутнього. Спектр, ми говорили, він плоский. Тобто, якщо ми перерахуємо, а скільки фотонів, спектр плоский в такому енергетичному, f від ню чи f Фідомига. Як ми рахуємо потік в фотонах, то ми це f від ню повинні поділити на енергію фотона на гажню. І тому кількість фотонів з енергією частотою ню чи з енергією гажню. Пропорційна до ню мінус перші. Тобто ймовірність, тоді, що ви отримаєте, що наш електрон генерує фотони з енергією ню чи з частотою ню, чи відповідно омега круговою частотою, падає як одиниця, як на ню, чи одиниця на омега. От тут термінах ймовірності ну, той саме, що спектр. Просто що ймовірність генерування низьких фотонів, низькоенергетичних фотонів висока, а високоенергетичних Фотонів низька, і ця ймовірність падає як одиниця на ню. Але коли ми тепер порахуємо ось таку величину, а скільки в мене буде ось величина така, n фотонів на ню, це є спектр. Є величина N фотонів з енергією більше ню. То диференціал цієї величини це буде концентрація, як спектр фотонів на частоті ню на, на D ν, Так? І оця величина пропорційна до D-логарифму ню, тобто кількість фотонів з енергією більше нню на одиничний інтервал частот, скажемо, є постійна величина. Тобто, це можна ще так сказати іншими словами? Десь в мене тут мало бути написане. Ось, типу, що кількість фотонів, якщо тепер я візьму логарифмічний інтервал. Так, от такий от тут по логарифму бо де логарифм до константа, то в мене буде кількість фотонів до даному інтервалі, буде по по кількості фотонів буде падати, але по енергії тих фотонів, не буде одинакова кількість фотонів. Тобто, якщо ви цей інтервал розбиваєте на 100, то ви розуб'єте 100 логарифмічних інтервалів, то кожному з тих інтервальчику буде одна сота енергії, фотонів по енергіях. Тобто, і виходить, що середня енергія фотона, який генерується, буде рівна приблизно 30% від налітаючої енергії електрона. Це дуже важливий результат. Тобто пролітає релятивістський електрон, генерує гальмівневе промінювання, і середня енергія тих фотонів порядку 30% від енергії налітаючого фотона. Так, бо кількість фотонів там падає один на N. Але коли ви домножуєте на енергію по енергіях так суте, тобто високими енергіями фотонів менше, але енергії вони несуть більше. І середню енергію дають вклад ті високі енергії. І ще такий фундаментальний факт, що коли рельтивійський електрон пролітає, то в його випромінюванні завжди будуть фотони, які мають енергію ну таку співмірну з енергією налітаючого фотона. Знову ж таки, середня величина порядку 1-3 енергії налітаючого фотона. І чому це важливо? Коли такий, наприклад, рельтвійський електрон влітає в нашу атмосферу, так, він взаємодіє з ядрами атмосфери, генерує гамма випромінювання. І це означає, якщо наш фотон мав енергію ножки в 10-14 степені електрон так, 100 тео, електрон, я перепрошую, то він згенерує фотон, який має енергію 30 тео, Так, А цей фотон, який має енергію 30 тера це більше, ніж. Енергія протона в великому дронному колайдері. Зразу наперед забігаючи, скажу так. Що такий високоенергійний фотон, пролітаючи біля ядра, що він зробить? Хтось може скаже як? Буде, не буде просто поружне розсіяння, а що буде? Фотон в полі ядра високоенергійне, може народжувати нові частинки. А що він народить? Міони? Ні, він імон, але йому легше народити легшу частинку по масі. Яку він найменшу частинку по масі може народити? Є плюс і мінус пару. Так, тобто, тут ми вже побачили, як релятивістський електрон генерує фотони дуже високих енергій. Та от фотон він згенерував високих енергії, а цей фотон взаємодіє далі з ядром і народжує є плюс і мінус пару. А це є плюс і мінус пара, буде мати половину енергії того налітаючого фотона. І що буде далі, може, хтось скаже? Ну, ви чули вже такі широкі атмосферні зливи, розвиток каскаду в атмосфері? Так, чую. О, і це буде мати приклад, як розвивається електромагнітний каскад. Бо ще є ядерний каскад. Коли влітає, чи фотон, чи електрон високої енергії, то ми вже тепер знаємо так, що електрон породить фотон. З енергіями близькою до неї, тобто дуже високою енергією. 30% енергії електрона піде в цей фотон. Грубо кажучи, ну, всю енергію він віддасть по порядку цей фотон. Чи половину віддасть? Фотон не лишиться, 50% лишиться йому, 50% піде на фотон. Далі, що той фотон буде робити? Фотон прилітає до найближчого ядра, а перед у нього такий самий приблизно буде 30 грам на квадратний сантиметр, і в полі ядра народжує плюс і мінус пару. Тепер ви маєте початковий фотон два рази меншу енергію. І два електрон-позитрони так само там, ну, з енергіями близькими але меншої, так? Тепер далі. Той фотон, електрон знову ж таки народжує фотон вже трохи нижчою енергією. А ці електрон позитронні пари так само в полі ядра народжують фотони нижчими енергіями. І вниз у вас йде злива. Ті зливі будуть електрони, позитрони і фотони. Так? І так кожен з них народжує собі частинки, от, скажімо, з енергіями два рази нижчі. І ця -вся злива йде, де в них розширяється, розширяється. І доки вона буде розширяти? Приблизно, поки енергія фотона не буде 3 ГВ, і енергія електрона не буде 3 ГВ, тоді вже ефективно припиняється оцей процес народження, розширення вторинних частинок. Але якщо початковий електрон мав енергію 10-14, то у вас тих вторинних частинок може бути мільйон і десятки мільйонів. Так? І потім вони там висипаються на землю, детектуються детекторами, кажемо, там і Черенковськими, і всякими іншими, так? Тобто, оцей процес. Генер генерації гальмівного випромінювання, та властивість, що електрон з високою енергією дає випромінювані домінуючі фотони з так само великою енергією, дають змогу будувати такі електромагнітні каскади в нашій атмосфері. Вони бувають в міжгалактичному просторі, в інших варіантах, ну, астрофізичних умов так само. Це вже якраз ознака нетипова для нашої фізики. Бо щоб цей каскад побудувати, треба, щоб енергії були знову дуже великі за межами наших земних. Прискорювач. Але такі каскади, ми весь час ну, реєструємо за основу, за допомогою черенковських телескопів, за допомогою детекторів космічних променів і так далі. І так далі. Тобто, оце такий важливий, для чого нам буде потрібний в майбутньому цей процес гальмівного випромінювання. Ну, і ще такий факт, якщо ми бачимо, що кожен електрон генерує фотони з енергіями близьким до себе, так що ми будемо мати літвійські електрони і степеневий енергетичний спектр, то електромагнітне промінювання буде мати також такий самий степеневий спектр, амплітуда буде трошки менше, але цей спектр буде повторювати спектр релятивістських електронів. Так, які є запитання? Поки ви думаєте запитання, от тут вам простенькі такі задачі вже дуже простенькі, вже простіше, щось дуже трудніше мені щось придумати, скажімо так, попробуйте їх зробити. Tak, wy tekst, baczcie zadacz, Może jakieś pytania z do tekstu? Так, значить. А, -а, а що, значить, номер другі задачі на сторінці 10. це от. От, такий графік. От сторінка 10. Презентація. Ага. Бачите, от справа є лінія ферум 1 IGN. Тут вона внизу маленька, а тут конкретніше ділянка спектру, де ця лінія ферум 1 є реально, де вона спостерігається. Ага, добре. Ну, ніби питань більше немає. Так, добре. Тоді дякую всім за участь в лекції. До наступного четверга. І, будь ласка, ви розв'язуйте задачі. Що якісь проблеми, пишіть.